Ще 5 промислових підприємств в області готуються перейти на ресурсно-ефективну систему виробництва в рамках пілотного проєкту «Зелена економіка». Це дозволить зберегти ресурси, зменшити шкоду природі та оптимізувати витрати. Чернігівської області, Харківської області – це 2 такі пілотні області, які долучилися до такого проєкту, але вже на регіональному рівні – це запровадження ресурсоефективного та чистого виробництва на підприємстві. Найбільше всього, кажуть екологи, природа страждає від промисловості, на вдосконалення якої в першу чергу дають тепер кредити. Програма не тільки береже екологію, кажуть керівники проєкту, а й дозволяє підприємцям скоротити витрати виробництва на 20-25%. На сьогоднішній день вартість сировини і вартість енергоресурсів стимулюють підприємства шукати більш ефективні методи і рішення для підвищення своєї конкурентоспроможності і зниження впливу на навколишнє середовище. Одним з таких підходів є ресурсоефективне та чисте виробництво. Проєкт «Ресурсоефективне та чисте виробництво» реалізують в рамках програми Східного партнерства з ЄС, спрямованого на перехід до екобезпечного виробництва.